США виділять Україні 4 мільйони доларів на підвищення безпеки військових складів. Відповідний меморандум підписали американські та українські уряди. Документ завірили помічник держсекретаря США з військово-політичних питань Кларк Купер і виконувач обов'язків директора департаменту міжнародної безпеки МЗС України Руслан Німчинський. У Держдепі також нагадали, що загалом з 2004 по 2018 роки для подолання проблеми великої кількості зброї та боєприпасів в Україні, які у спадок залишилися від СРСР, Вашингтон інвестував майже 40 мільйонів доларів.